Важливо було сьогодні нам тут бути, і мені приємно бути на Дніпровщині. По-перше, я хотів би подякувати за цю зустріч. Сьогодні у нас Донецький, Дніпровський регіон. Не дуже багато часу, але я хотів би вам подякувати за те, що з початку війни ви в Україні. І це для нас дуже важливо, для те, що ви зберігаєте економіку Дніпровщини, яка має великий вклад, вплив в загальну державну економіку, в суспільство нашої держави. Дякую за робочі місця, за віру в Україну і за те, що, захищаючи економіку, ви також захищаєте нашу державу. Безумовно, передусім, це Збройні Сили України, але і також підприємства, які дають можливість і підтримувати наші Збройні Сили, і давати можливість жити цивільному населенню. Жива економіка, жива держава, яка спроможна захищати себе. Хотів би подякувати вам за те, що створюють робочі місця. Я розумію, що не все просто в час війни, і готовий проговорити якусь частину запитань, на що вистачить часу. Безумовно, платформа зроблена в Україні саме для цього, для того, щоб ми бачили регіони, для того, щоб ми чули ваші запитання, і важливо, щоб на ці запитання були відповіді. Враховуючи, що час війни і пріоритети, вони різні. І тут, в будь-якому випадку, я впевнений, що зроблено в Україні, допоможе кожному з регіонів. Дніпровщина – великий регіон нашої держави, не виключення. І тому обов'язково всі ті інструменти, які ми застосовуємо до будь-якої області, включаючи столицю України, ми готові давати Дніпровщині, допомагати, особисто розглядати деякі там ключові сенситивні питання, які у вас є, і знаходити на це рішення. Важливе рішення. Друга частина програми «Зроблена Україна», вона з самого початку була для того, щоб ми допомогли вітчизняному виробнику, йому набагато складніше, ніж будь-яким нашим партнерам, безумовно, при всій повазі до них, але, тим не менш, ви тут, ви громадяни України, ви захищаєте Україну, передусім ви, а потім всі інші бізнеси. І тому є кілька моментів в програмі «Зроблено в Україні». Вона буде ще там проходити якийсь апгрейд. Але перше питання, як підтримати, перші кроки ми готові вже зробити. Я думаю, Юля, ви потім розкажете детально, а може вже проговорили. Далі важливо для нас – це перший приїзд на рівні керівництва держави. Я думаю, що на рівні високопосадовців такі приїзди в рамках цієї програми будуть достатньо часто, але з конкретним результатом – підписані контракти.